Ви дивитеся підсумковий випуск телевізійної інформаційної служби Лиманщини. У Визирській громаді почалася вакцинація від COVID-19. Першим провели щеплення медикам амбулаторії у селі Визирка. Щоб зареєструвати порушення в питаннях благоустрою та попередити про це мешканців, працівники Визирської адміністрації почали виїжджати по селах. У Визирці школярі майструють годівнички для птахів, а дорослі захоплюються розведенням нутрій. Я спілкуюсь з великою кількістю інфікованих людей, тому одягаю професійний медичний респіратор. Ваші думки завжди важливі для мене, а щоб наше спілкування було безпечним, я вдягаю маску. Як донести дитині, що потрібно носити маску? Тільки власним прикладом. Я одягаю маску. Коли я вдягаю маску, таким чином я висловлюю свою повагу до людей. Якщо маска спасе життя хоча б одного чоловіка, то стоїть її носити. Завідувачка Визирської амбулаторії Ганна Маслінікова та маніпуляційна медична сестра цієї медустанови Наталя Задорожнюк першими у Визирській ОТГ вакцинувалися проти коронавірусної інфекції COVID-19 у вівторок 23 березня в центральній районній лікарні у Доброславі, розповідає Ганна Маслінікова. Я морально долго настраивалась, с нетерпением ждала этого момента. И сегодня получила вакцинацию, прошло уже 2 часа, в принципе, чувствую себя хорошо. Такі емоції лікаря зрозуміти неважко. Перебуваючи постійно під загрозою зараження COVID-19, Ганна добре розуміє, що вакцинація сьогодні – краще рішення, аби знизити ризики для власного здоров'я, що пов'язані з її професійною діяльністю. У будівлі Доброславської амбулаторії при Лиманській лікарні відкрито спеціальний кабінет, де вакцинують від коронавірусної інфекції препаратом Covishield, проінформувала Еліна Концева, директор КМП «Центр первинної медико-санітарної допомоги Визирської сільради». Буде вакцинація проходити людей, в першу чергу це медичні працівники, які працюють на первинній ланці, на вторинній ланці це лікарі, медичні сестри, персонал стаціонарних відділень. А також це буде щеплення соціальної сфери, щеплення людей, учасників АТО і людей старше 80 років. Нагадаємо, вакцинація препаратом Covishield в Україні відбувається безкоштовно. Щоб отримати цю послугу, потрібно записатися в чергу через національний контакт-центр МОЗ. Слід зателефонувати за номером 0800 620 19, назвати оператору серію та номер паспорта і вказати місце, де вам зручно вакцинуватися, а потім очікувати запрошення до медустанови. Для користувачів інтернету це зручно зробити самостійно через портал «Дія», розповідає Еліна Концева. Завжди вакцинація – це було право вибору. Ну, на сьогоднішній день, зважаючи на те, що все-таки є третя хвиля коронавірусної інфекції, я вважаю, що це дуже доцільно, коли проходить вакцинація, через те, що це єдиний спосіб захистити себе від такої, на жаль, знаєте, непередбачуваної інфекції. Через тиждень ми обов'язково розповімо про те, як себе почувають медики, котрі пройшли вакцинацію. Для закріплення результату їм рекомендовано ще одне щеплення у проміжку від 1 до 2,5 місяців. Олена проживає у селі Визирка багато років. Свого часу вона працювала дояркою у місцевому колгоспі. Знає і розуміє, як сильно змінилася на краще рідна Визирка за останні роки, особливо в питаннях благоустрою. Шкода тільки не всі жителі села підтримують сільраду в цьому питанні. Наприклад, Олена, як і інші жителі села, отримала на будівельні потреби від команди розвитку машину піску. Коло своєї хати, ось у подворі висипали, так що сховали. Однак не всім визирчанам так пощастило з шириною воріт. До багатьох дворів машина з піском просто не могла заїхати. Тому частіше цей будівельний матеріал висипали на вулиці біля ділянки з попередженням, що новий власник піску зобов'язаний перенести його на свою територію. Час показав, що деякі жителі Визирки не поспішали виконувати обіцяне, і село з часом перетворилося на територію з піщаними барханами, розповідає Олена. Некрасиво, це некрасиво. Треба у двір. Раз тобі треба пісок, значить треба занести у двір.
Такої думки дотримується і керівництво сільради, яке відповідає за порядок та чистоту в селах перед усіма жителями громади. Нещодавно на вулиці Новозаградіївській, яку можна назвати південними воротами Визирки, ми нарахували більше 20 куб піску. Завдяки будівництву пішохідних доріжок, які проходять тут вздовж Жвавої магістралі, піщані бархани, хоча й не всі, але були прибрані з громадської території. Купи піску та щебню часто можна побачити і на інших вулицях села. Видно, що лежать вони тут вже довгі роки, розповіла Анастасія Дорошенко, начальник відділу земельних відносин та комунальної власності. Ну, як ми бачимо, великі кучі піску. Треба їх прибрати. Наразі составимо реєстр і напишемо попередження. Або люди прибирають в добровільному порядку, або ми виносимо дане питання на адмінкомісію. Анастасія Дорошенко розповіла, відповідно до законодавства України щодо благоустрою населених пунктів, а також відповідно до правил благоустрою, які затвердили депутати Визирської сільради рішенням сесії, працівники адміністрації виїжджають з рейдами по селах, щоб зареєструвати порушення в питаннях благоустрою та попередити про них мешканців. Для того, щоб оглянути територію і продивитися, як використовуються присадибні земельні ділянки, а саме землі комунальної власності, які межують цими присадибними земельними ділянками. Адже дуже багато буває таких ситуацій, що або мусор біля двору, або якісь мішки стоять, або пісок. Треба це все збирати на територію присадибних земельних ділянок. І тому ми виїжджаємо, спочатку проводимо обстеження, а потім виписуємо попередження. Попередження – це офіційний документ з печаткою, на якому вказана адреса та склад адміністративного порушення, яке необхідно виправити. Такі попередження домовласникові вручить представник поштового відділення зв'язку, бо документ відправляють поштою. Протягом року Анастасії Дорошенко тільки по селу Визирка доводиться виписувати до 80 попереджень. На її думку, визирчани зазвичай відгукуються на побажання сільради та швидко прибирають прилеглу до ділянки територію. Найближчим часом рейди з питань благоустрою будуть проведені в усіх населених пунктах Визирської ОТГ. Їх мета – допомогти людям вдосконалити свій побут. Нагадаємо, що у селі Визирка щорічно проходить конкурс на найкращий благоустрій присадибної території. Не виключено, що в рамках цього конкурсу може з'явитися і нова номінація. Вони ганьблять наше село. Українські села зазвичай мають своє гармонійне звучання, яке складається з шуму вітру, гавкату собак, кукуріканню півнів та, звичайно ж, згомону диких птахів. При цьому останні приносять величезну користь сільському жителю і не тільки своїм, іноді унікальним співом. Пернаті друзі знищують шкідників дерев, личинок, гусениць та дорослих комах. Залученню диких птахів до присадибної ділянки допомагають годівнички. Їх виготовляють на початку року та вивішують на дворі, щоб птахи годувалися і десь поруч вили свої гнізда. Акція з виготовлення годівничок для птахів у Визирській школі традиційна та проходить вже багато років, розповідає її директорка Яна Куліченко. Прийшла весна, птахи повертаються з теплих країв і щороку діти разом із батьками виготовляють годівнички. Ми зустрічаємо птахів, які прилітають, а також ці годівнички залишаються і на зиму, щоб зимуючі птахи мали можливість прохарчуватися у холодні морози, коли вони не зможуть собі знайти їжу. І тому діти досипають, скажімо, їжу і так допомагають вижити пташкам. На думку Яни Куліченко, ця акція важлива ще й тим, що діти виготовляють годівнички разом з батьками. Це зближує сім'ю і привчає дітей до спільної праці. В цьому році ця акція дистанційна, тому що в період карантину неможливо такі масові заходи, де можна зібратися, але до карантину ми встигли провести свято зустріч птахів. Батьки спекли пташок з тіста, де дітям роздавалося, як раніше робилося це за українськими традиціями. А сьогодні ми зібрали годівнички і діти їх розвішують. Михайло у свій вихідний день допоміг старшому сину Богдану, який вчиться у Визирській школі, принести годівничку до навчального закладу. Ну і таким чином став учасником красивого флешмобу «Нагодуй птахів».
Звісно, мені сьогодні дуже приємно допомагати і дітям вішати, і з тим самим, що син, прийшовши до, ну, зі школи, і попросив мене, ну, допомогти зробити годівничку. Ну, якби бачу, що старається, бачу, що може. І взагалі дуже радий за нього, що він якби проявляє таку наполегливість допомагати батькові. І з тим самим я відношусь теж так до нього. Син Михайла Богдан точно пам'ятає, як все відбувалося. Два дні ми робили, а повішали на четвертий, і ми з папою красили на третій. Другокласниця Яна теж бере участь в акції. Вона знає, що важливо не тільки збирати годівнички для птахів, але й регулярно поповнювати їх кормом. Пшеницю, сало, іноді тільки не солене можна. Акція «Годівничка» проходила дистанційно, та дітям було поставлено завдання висилати фотографії поетапного виготовлення виробу. А потім був період, коли діти стежили за тим, як птахи приймають їх частування, розповідає директорка Визирської школи Яна Куліченко. І цього року учні 10 класу, вони саморучно виготовляли з желатину, різного насіння, в різних фігурках корм, який підвішували, і теж можна їх використовувати замість годівничок. Цього року ми спробували ще й самі робити і корм для пташок. Яна Куліченко відзначила добру тенденцію. З кожним роком все більше дітей беруть участь у акції «Годівничка». Це допомагає виховувати у школярів любов до творчої праці. Нутрія – невеликий звір, зовні нагадує маленького бобра. В Україні вона вважається сільськогосподарською твариною, але в селах їх майже не розводять. Хоча ще 30 років тому ці тварини на селі були дуже поширені. Для їх вирощування навіть будувалися великі ферми. Виробництво організовувалося здебільшого заради хутра, яке має декоративну привабливість, є зносостойким і коштує відносно недорого. Коли мода на шуби з нутрії дійшла кінця, їх перестали розводити. Володимир Рашкован, тваринник з Визирки, в ті часи теж сильно захоплювався нутрієводством, але потім припинив цю діяльність. І ось останні 7 років в його домогосподарстві знову з'явилися нутрії, так би мовити, для власного столу. М'ясо шикарне, вкусніше м'ясо, просто ніжніше м'ясо. Десь сравнювати його з говядиною, ну я б не сравнив. Говядина, вона жорстка, ну і це говядина, волокно, да, там крупне. Тут нет волокна, жир нутрій вообще приравнюється к бобровому, то есть как бы, да, вот где лечение там всяких заболеваний, там вот, ну, вот такое вот. Мясо, ну все, жареное, вареное, тушеное, шашлык, копчёное в конце концов, ну просто. Володимир Рашкован розповів про те, що ті, хто хоч раз скуштував страви з нутрії, часто кардинально змінюють свою думку з приводу них. Сьогодні популярність нутрії повертається. Це пов'язано з тим, що її м'ясо – цінний, дієтичний, антиалергенний продукт, а розведення нутрій не викликає складнощів. Бо тварини ці дуже рідко хворіють. Цей факт нам підтвердила місцевий ветеринар Ніна Велика. Она не подлежит ветеринарным обработкам никаким, ни прививкам, ни лечением, потому что это такое животное, которое практически не болеет, оно не прививается никогда ни против какой болезни. Даже в планах у нас никогда не доводится ничего для обработки нутрий. Это животное, которое само всегда купается, оно никогда не будет грязное, это нутрия не будет кушать грязный корм, она кушает только чистый корм, только мытый корм. И еще очень интересно за ними наблюдать, как они кушают своими руками, они могут взять две руки там или кукурузку, или бурячок, или что, и сами кушать. Найбільша турбота при розведенні нутрій – це створення міцного металевого вольєру на бетонному фундаменті, щоб тварини не розбіглися по окрузі, розповідає тваринник Володимир Рашкован. Сложність, мабуть, в тому, що клітка повинна бути крепкою, тому що звірі, вони роють, вони гризуть, вони способні розламати все. Вони камінь точуть потихонечку, потихонечку. Там, от ми смотрели шифером, там між клітками загорожено шифером. В містах є дирки, тобто вони просто вигризли. Если она может зацепиться одним коготочком, там завтра будет яма. Разроют и уйдут куда-нибудь. Ну, звери, поэтому я называю их звери. Володимир Пилипович вважає, що нутрії за своєю суттю привітні, спокійні, а головне – тихі тварини, легко приручаються і швидко звикають до свого господаря.
Я прихожу утром вечером кормить, как с котенком. Вот я открываю, они бегут, они хотят кушать. Это не сейчас вот в стадии покоя, они отдыхают. Они бегут, я за мордочку потрепал его там. Вот он прямо вот как котенок, да? Он хочет даже вот так вот, чтобы я его погладил. Нутрії мовчазні, але дуже рідко в період ієрархічної побудови сім'ї вони можуть покричати, що викликає більше здивування, ніж незручностей, розповідає тваринник. Прямо крик такий, от, якщо десь далеко, скажімо, метрів в 15, да, от вроді ребенок плаче. Прямо такий пронзительний такий віск, да. Ну, виясняють отношення, хто старший. Это, ну, це якби все, потім, якщо самець нормальний, крепкий, він всіх подружив, і вони собі живуть. Живуть там своєю життю. Звичайна сім'я нутрій складається з самця та 5-7 самок. При такій конфігурації спостерігається найбільш міцне потомство і частіший припліт. Кстати, у них немає «моя твоя мама». Тобто є мама, є сосок, і тут же буде ребенок. Її ребенок, не її, вона нічого не відгонить. У двомісячному віці малюків відокремлюють від самок і переводять на самостійне харчування. Корм складається з зерна, бобових та овочів. Нужно заставить ее съесть как можно больше овощей, как можно больше сена, чтобы они не жирели. Потому что жирная особь, они не отгуливают, они приводят по 2-3 щенка, то есть не больше. А если она нормально, то, ну, как бы вот не зажирела, да, они ведут и 6, и 8. У меня были такие вот, и 11 приводили, то есть, ну... Ну, а нам же, мы ж ищем во всем как бы прибыль, да, поэтому чем больше, тем лучше, чем ценнее самка. Володимир Пилипович – зоотехнік за освітою. Хоча вже не працює за фахом, але залишається відданим своїй професії. У його господарстві є колекція декоративних птахів – це фазани, декоративні і м'ясні голубі, та навіть зграя щеглів та чижів. Вся ця живність радує око і вирощує її Володимир Рашкован для краси, щоб більше її було у цьому світі.